І так, пункт 2.11, пряма просто. Пряма просто. Пряма просто. Так само, як і пряму на площині, пряму в просторі можна задати чим? Наприклад, двома точками. Можна задати, наприклад, точкою і напрямним вектором. Да? Вектором нормалі вже, точкою вектором нормалі задати не можна. Чому? Тому що до прямої в просторі можна провести безліч векторів нормалі. Да? Ну і насправді у вас що виходить? Якщо ви брали пряму на площині, то пряма на площині можна було задати двома способами, або точкою і напрямним вектором, або точкою вектором нормалі. Коли ви узагальнюєте цю ситуацію на простір, то ця пряма, фактично цей випадок узагальнення розпадається на два. Один раз той об'єкт, який задається точкою вектором нормалі, перетворюється в площину, що ми щойно розглянули, так? А інший раз, от зараз будемо розглядати, об'єкт, який задається точкою і напрямним вектором, перетворюється в пряму просторі. І тому зараз буде також якась аналогія з прямою на площині. І перше рівняння, яке це канонічне рівняння прямої на площині. Перше. Пряма L, що проходить через точку M0 з заданим вектором напрямним S. Точка M0 має координати X0, Y0, Z0, вектор S має координати M, N і P. Тоді так само легко і просто і зрозуміло вводимо точку M з координатами X, Y, Z, да? Біжучу. Розглядаємо вектор M0, M з координатами X, мінус X, нульове, Y, мінус Y, нульове, Z, мінус Z, нульове. І він має бути ортогональний до вектора S з координатами M, N і P. Таким чином отримуємо канонічне рівняння x мінус x нульове поділити на n дорівнює y мінус y нульове поділити на n дорівнює z мінус z нульове поділити на p. Так, умова ортогональності векторів. Далі, оскільки відношення для кожної точки m є сталим, його можна позначити через це і одразу автоматом отримуємо два параметричні рівняння прямої в просторі. Да? Що це буде? X дорівнює X нульове плюс МД, Y дорівнює Y нульове плюс МД і Z дорівнює Z нульове плюс ПП. Параметричне рівняння прямої в просторі. Знову ж таки, якщо у вас пряма L задається двома точками M0 і M1 з координатами X1, Y1 і Z1, то тоді третє. Значить, якщо пряма L проходить через точки M0 і точку M1 з координатами X1, Y1, Z1, да? То тоді ми можемо розглянути вектор S, який дорівнює вектору m0, m1, який буде мати координати x1, мінус x0, y1, мінус y0, z1, мінус z0. І тоді, підставляючи це перше рівняння, ми отримаємо рівняння прямої через дві точки x, мінус x0, поділити на x перше мінус x нульове дорівнює y мінус y нульове поділити на y перше мінус y нульове дорівнює z мінус z нульове поділити на z перше мінус z нульове. Рівняння прямої через дві точки. Тобто тут все дуже просто, легко і швидко, повна аналогія. Так, і четверте. Значить, загальне рівняння прямої просторі. Значить, як ще можна отримати пряму в просторі? Пряму в просторі можна отримати як перетин двох площин. Так?
Таким чином ми отримуємо так зване загальне рівняння прямої простору. А, тут усюди треба написати L2 крапки. Я не написав. Так, ми пишемо L2 крапки. L2 крапки. Наше загальне рівняння прямої простору – це A1X плюс B1Y плюс C1Z плюс D дорівнює нулю. A2X плюс B2Y плюс C2Z плюс тут D1 і тут D2 дорівнює нулю. Загальне рівняння. Загальне рівняння прямої простору. Загальне рівняння прямої простору. Ну і як приклад розглянемо таку задачу. Знайти економічне рівняння прямої L. Знайти канонічне рівняння прямої L, якщо так, тут буде видно нормально, якщо напишу тут умову. Якщо пряма L додається в загальному вигляді. Значить, x плюс y мінус z мінус 1 дорівнює нулю, 2x мінус y плюс 3z плюс 5 дорівнює нулю. Тобто, якщо пряма L задана як перетин двох площин, необхідно знайти канонічне рівняння цієї прямої. Тобто, від загального перейти до канонічного. Від загального перейти до канонічного. Так, перший крок, який ми завжди робимо при розв'язанні цієї задачі, це розв'язати ось цю систему. Ну, розв'язуємо яким чином? Це у нас система 2 на 3. Значить, будемо розв'язувати її, ну, використовуючи визначник, так, мабуть, буде простіше. Значить, запишемо її у вигляді матриці 2 на 3. 2 на 2 справа. Значить буде скільки? 1, 1. 1 плюс z. Тут буде скільки? 2 мінус 1. 2 мінус 1. Тут буде мінус 5 мінус 3z. Так? Всі зрозуміли, що я зробив? Так, я записав оцю систему 2 на 3 як систему 2 на 2. Параметром z. Тоді визначник дельта дорівнює, значить 1, 1, 2, мінус 1, це буде скільки? Мінус 1 та ще мінус 2, це буде мінус 3. Відмінне від нуля, да? Тобто система сумісна. Ну і оскільки з параметром, то вона буде, очевидь, невизначеною, так? Значить, шукаємо дельта x, дельта x дорівнює 1 плюс z, мінус 5 мінус 3z, 1 мінус 1 дорівнює, наш це буде скільки? Мінус 1 мінус z, плюс 5 плюс 3z, наше це дорівнює 4, плюс 2z, так? І дельта y, дельта y дорівнює тут 1, 2, тут 1 плюс z, мінус 5, мінус 3z, так, дорівнює, значить, маємо мінус 5, мінус 3z, а там буде мінус 2, мінус 2z, так, дорівнює скільки? Мінус 7, мінус 5z, мінус 7, мінус 5z. Ну і врешті-решт, легко бачити, що розв'язок буде такий, x дорівнює, дельта x поділити на дельта, одразу пишемо на ділимо, мінус 3 четвертих, мінус 2 третіх z, y дорівнює відповідно 7 третіх,
А, перепрошую, я неправильно написав. Не мінус 3 четвертих, а мінус 4 третіх. Мінус 4 третіх. Мінус 2 третіх з. Да, там буде скільки? 7 третіх. Плюс 5 третіх з. Ну і з у нас вільна зміна. Правильно? Ось ми розв'язали систему. Значить, це перший крок, який ми робимо. Ну і тут насправді виникають два способи, як робити дані. Спосіб перший для самих-самих лінивих людей. Яка там для нас? Ну, хай буде як для вас. Спосіб для самих-самих лінивих людей. Значить, дивіться, оцю змінну Z позначаємо, що це є наш параметр T. Тоді дивіться, от тут усюди ми Z замінюємо на T, і що ми отримуємо? T буде дорівнювати чому? Співвідношення, значить буде яке? X плюс 4 третіх поділити на скільки? На мінус 2 третіх, правильно? Ось якщо Z дорівнює T, звідси виражає T. Так? Дорівнює, це буде скільки? Y мінус 7 третіх поділити на скільки? На 5 третіх, правильно? І це дорівнює, оскільки z дорівнює t, ми виражаємо t, то це буде z мінус 0 поділити на 1. Ну, це дорівнює відношенню t, оце все відношення дорівнює t. Але мені ж треба отримати канонічне рівняння прямої. Воно має ось такий вигляд. Тобто z мінус z нульове поділити на p. Да? Тобто, що ми отримали? Що пряма проходить через точку m нульове з координатами мінус 4 третіх, 7 третіх, 0, і має напрямний вектор s з координатами якими мінус 2 третіх, 5 третіх і 1. Зрозуміло? Тобто, по суті, у вас що виходить? Ви розв'язали систему, я для самих-самих лінивих одразу з неї все випливає. Канонічне рівняння і точка, через яку проходить, тобто точка – це частковий розв'язок, да? І напрямний варіант. Ну, для тих, оце у нас, давайте назвемо перший спосіб, я поставлю один ризик. І другий спосіб. Я людина особисто лінива, але не настільки, щоб точніше, я лінива працювати з дробами людина. От я не люблю працювати з дробами. І в мене якраз лінь, це в тому сенсі, що лінь матушка прогресу. Мать прогресу, да? От не хочу я працювати з дробами, це все Бог з ним. Що я тоді роблю? Мені для того, щоб побудувати канонічне рівняння прямої L, що треба зробити? Знайти точку M нульове, так? І знайти вектор S, напрямний вектор прямої. Правильно? А що я можу взяти за точку M нульове? За точку M нульове я можу взяти будь-який цілочисельний розв'язок цієї системи. Ну і от дивіться, тут вочевидь легко і просто бачити. Звісно, це при інших обставинах треба підбирати, можливо, якимось спеціальним чином. Але тут все легко і просто бачити, що Z достатньо покласти рівним одиниці. Тоді x у вас, якщо z дорівнює 1, x буде дорівнювати чому? Мінус 4 третіх, мінус 2 третіх, це буде мінус 6 третіх, тобто буде скільки? Мінус 2, да? А y буде дорівнювати z дорівнює 1, 7 третіх плюс 5 третіх, це 12 третіх, це буде скільки? 4. Тобто я вже від цих точок дробових, ну від точки з дробовими координатами, я позбувся. Так? Це... Я знайшов точку F нульове, але все одно це все, дивіться, ґрунтується на
ось цьому, на розв'язанні системи. Тобто систему все одно треба розв'язати. І ще одне міркування, яке? Якщо у мене площина, точніше, якщо у мене пряма, це перетин двох площин, ось так, да? То що у вас виходить? Кожен вектор нормалі до площини, він буде яким вектором? Ортогональним до напрямного вектору, так? Тобто що в мене виходить? Що напрямний вектор S прямує, да? Він буде ортогональний і до вектора N1, до першого вектора, до вектора нормалі, який визначає першу площину. І він же буде ортогональний до вектора N2. Правильно? А що це означає? Що за вектор S, за напрямний вектор S, я можу взяти векторний добуток векторів N1 і N2. Це означає, що за напрямний вектор прямої S я можу взяти векторний добуток векторів N1 і N2. Да? Дорівнює. Значить, пишемо І, Ж, К. А тепер дивіться, вектор N1, які має координати? Куди мені тут дивитися? Вектор нормалі до площини π1. π1 – це ось це перше рівняння, да? Ось це ваша площина π1. Оце ваша площина π2. Так де вектор нормалі в площині π1? Це коефіцієнт, це... Координати вектора нормалі – це коефіцієнти біля невідомих. Так? От щойно ми там робили. Значить, чому дорівнює N1? Він має координати 1, 1 і мінус 1. Так? Вектор нормалі до площини π2 буде мати які координати? 2, мінус 1, 3. 2, мінус 1, 3. Дорівнює. І я обчислюю, розкриваю цей визначник усно. Ну, фактично, я що роблю? Розкладаю за елементами першого рядка. Да? А що дивіться, коефіцієнт біля і, тобто перша координата. 1 на 3 мінус, мінус 1 на мінус 1. Тобто 3 мінус 1 буде 2. А друга координата, дивіться, викреслюю, так буде 3 плюс 2, 5, але оскільки це я маю брати алгебраїчне доповнення, плюс, мінус, плюс, так? Да? Значить буде скільки? 5 з протилежним знаком? Мінус 5. І врешті-решт, для К це буде скільки? Мінус 1 і мінус 2, це буде мінус 3. Правильно? Це буде мінус 3. Таким чином, я маю, що канонічне рівняння прямує. Значить, х плюс 2 поділити на 2 дорівнює y мінус 4 поділити на мінус 5. І це дорівнює чому? Z мінус 1 поділити на мінус 3. Ось у мене рівняння прямої L. Ну, як бачите, дробів тут немає. Дробів тут немає. Ну, насправді, дивіться, які тут є нюанси. Перше, якщо у вас є дві прямі, ось ваша пряма L, першого варіанту і ваша пряма L з другого варіанту. Да? От ви маєте дві прямі. Як дізнатися, точніше, ви маєте, ну да, ви маєте два рівняння прямих. Як дізнатися, що ці два рівняння визначають одну і ту ж саму пряму? От цікава задача. От як нам дізнатися, що, що відповідь в першому випадку така ж сама, як і відповідь у другому випадку? Чим визначається пряма? Пряма визначається точкою і напрямним вектором. Значить, якщо це одна і та ж сама пряма, то напрямні вектори у них мають бути якими? Не однаковими. Якими? Колінеарними. Вони мають бути колінеарними.
Дивіться, тут напрямний вектор має які координати? Мінус 2 третіх, 5 третіх, 1, а тут має 2, мінус 5 і мінус 3. Чим вони відрізняються? На множник мінус 3. Да? Тобто я беру ось тут. Ну ось вектори, да? Ось S там, ось там. Я оцей вектор S множу на скільки на мінус 3, отримую вектор S звідси. Да? Це означає точно, що ці дві прямі будуть якими? Паралельними. Правильно? Ці дві прямі будуть паралельними. І ще що? Для того, щоб це була одна і та ж сама пряма, треба, щоб усі точки збігалися. Да? Нам достатньо, щоб збігалася хоча б одна точка. Да? Значить, можна або взяти точку М0 звідси і писати в це рівняння, переконатися, що все виконується, да? Або взяти точку М0 звідси і підставити це рівняння і переконатися, що все виконується. Ну, як хочете. Що куди будемо підставляти? Оце туди. Да? Ну давайте підставимо. Значить, мінус 4 третіх плюс 2 поділити на скільки на 2. Значить, тут у нас буде скільки? Щас, 7 третіх. 7 третіх. Мінус 4 поділити на мінус 5. І там буде скільки? 0 мінус 1 поділити на мінус 3. Так? Дивіться, оце дорівнює чому? 2 мінус 4 третіх, це буде скільки? Я напишу вниз. 2 мінус 4 третіх. 2 це 6 третіх мінус 4 третіх, це буде 2 третіх. Буде скільки? Мінус 1 третя. Правильно? Ну, 2 мінус 4 третіх, це буде скільки? Просто 1 третя. 1 третя, да? Наше 6 мінус 4 третіх, це буде 2 треті, ділимо на 2, 1 третя. Тут дивимося. Це буде скільки? 7 мінус 12 третіх. 7 третіх мінус 12 третіх, це буде мінус 5 третіх. Поділити на мінус 5, це буде 1 третя. Правильно? І тут, вочевидь, буде мінус 1 поділити на мінус 3, буде також 1 третя. Значить, ці дроби рівні. А отже, точка N0 з першого варіанту задовольняє оце друге рівняння. Отже, це одна і та ж сама пряма. Є питання сьогодні? Так. Да. Як в першому варіанті, як і до чого ми взяти рівняли до першого? Ось тут? Так, так. Дивіться ще раз. От у вас є канонічне рівняння пряму. Воно характеризується чим? Тим, що у вас вектор М0Н колінарний до вектора S. Так? Це що означає? Це означає, що оці відношення, що вектори є пропорційними, тобто відношення координат є сталим. І оце відношення ми позначаємо через те. Так от тепер дивіться, для того, щоб мені отримати звідси канонічне рівняння, мені треба щось взяти за те і знайти оце відношення. Ну або по факту ми можемо от сюди апелювати. От дивіться, можемо сюди. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, параметричне рівняння прямої, з нього канонічне отримати легко і просто. Да? Ви просто виражаєте звідси те і отримуєте канонічне рівняння. Так, мабуть, буде чіткіше. Так от дивіться, мені треба навчитися складати параметричне рівняння. Але у мене немає параметру t. У мене його тут немає. От я систему розв'язав, а параметру t немає. А що мені треба зробити? От я беру одну із змінних, позначаю через t. Тоді підставляю, у мене виходить, що у мене виходить? X дорівнює мінус 4 третіх мінус 2 третіх t, Y дорівнює 7 третіх плюс 5 третіх t і Z дорівнює t. Тобто я отримую параметричне рівняння, з нього легко отримую канонічне. Так, Даніла відповів на питання, чи не відповів? Бо ви спитали, тепер вже щось інше розмовляється.